Бердичівський коледж МАУП відзначив новосілля. Колишнє військове містечко на Білопільській ожило і з 1 вересня наповниться студентами. У аудиторіях ще пахне фарбою. До початку навчального року у коледжі встигли відремонтувати перший і частково другий поверхи. На реконструкцію старих занедбаних казарм пішов рік і немалі кошти. Наглядова рада МАУП викупила будівлю на Білопільській. Нове навчальне приміщення отримало Боже благословення. Його відкриття стало подією для всього міста. За час існування МАУП тричі змінював прописку. Спочатку палац культури, потім третя школа і нарешті власний корпус. Ми сподіваємось, що і рівень, як сказала Тамара Всеволодовна, це директор філії, що до філії дуже багато прийшло фахівців. Тому я сподіваюся, і керівництво академії сподівається, що тут майбутнє за цим коледжем. Недавні перипетії із позбавленням ліцензії директор Тамара Семенюк пояснює просто. У коледжу ліцензії не було, а забрали її у філії. Заочники Київського університету МАУ отримують обіцяні дипломи і навчатимуться на базі Бердичівського коледжу. Ті, хто прийде 1 вересня, будуть студентами нового ліцензованого навчального закладу. Він готуватиме спеціалістів за напрямком психології на рівні вимог до молодшого спеціаліста та бакалавра. На розгляді у Міністерстві освіти і науки знаходяться ліцензійні справи менеджмент, фінанси, облік і аудит. Дійсно готували всі і приймали участь в ремонті. Без участі всього нашого колективу, заступників, всіх працівників, техперсоналу, ми б не сиділи сьогодні в цьому кабінеті і не могли б побачити ті радісні, усміхнені обличчя наших студентів, які прийшли сьогодні на свято. Ну, яке наше майбутнє? Завершити ремонт другого поверху. В цьому році ми будемо освоювати тільки перший частково і другий поверх. Закінчується проєктні роботи на столову, яка буде на першому поверсі, вона велика, має багато приміщень. Тому ми думаємо, після нового року розпочнемо її ремонт. І десь на слідуючий навчальний рік вона почне працювати повноцінно. Проблем із методичним і кадровим забезпеченням у коледжі не буде, обіцяє дирекція. Доктор економічних наук, викладач Житомирського державного технологічного університету Франц Бутинець береться виховати бердичівських науковців, які працюватимуть вдома. До 2007 року планується завершити ремонт навчального корпусу, спортивної і актової зал. Головне завдання коледжу нині, говорить Тамара Семенюк, показати свою дієвість і спроможність надавати освіту нового зразка.